Валентина Білова – провідний фахівець відділу організації сприяння працевлаштуванню Миколаївського обласного центру зайнятості. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Дякую, що завітали. І сьогодні ви розкажете нам дуже важливу та цікаву інформацію. Так. Взагалі, чи може людина з інвалідністю знайти собі справу по душі? Адже ж, для працевлаштування немає ніяких обмежень. Людина з інвалідністю будь-якої групи може звернутися до центру зайнятості, і ми будемо підшукувати її роботу. Але дуже важливо, щоб в довідці МСЕК або в індивідуальній програмі реабілітації було зазначено, що особи є спрямованість до трудової діяльності і зазначені рекомендовані професії або посади, які доступні їй за станом здоров'я. І ще дуже важливо, щоб лікарями не було занесено в цій довідці або індивідуальній програмі реабілітації, що особа визнана не здатною до трудової діяльності. Це дуже важливо. Оце єдине обмеження. А в яких сферах може реалізувати себе ця людина? В будь-яких сферах, але важливо дуже, наші фахівці підшукують підходящу роботу тільки виключно за рекомендаціями лікарів. Тобто, якщо в МСЕК зазначено, що особа може там працювати інженером, або там вахтером, або сторожем, або підсобним робітником, то ми підшукуємо роботу згідно цих рекомендацій. Якщо тобто, особа... індивідуальний підхід до кожного? 100% індивідуальний підхід. Буває, трапляються такі випадки, що особа їй не рекомендована в цих медичних документах, да, якась там робота. Але у нас є така вакансія. І тут співпадають бажання особи працювати за цією вакансією, і роботодавець бажає взяти цю людину. Тоді ця людина йде на МСЕК і роблять їй там заново обстеження. І це тоді... всі документи потрібно переробляти, так? Ну, не то, що переробляти. Чи можна якось договоритися? Ні, переробляти не треба, але ж у лікарів є всі її там медичні довідки, да? Вони знають цю людину, знають стан її здоров'я, і вони просто дописують, якщо людина може працювати за станом здоров'я, вони просто дописують оці документи, їй цю бажану посаду. Як щодо вакансії? Чи є якісь зараз вакансії взагалі для цих людей? Є. Скажу так, що минулого року майже 1400 осіб з інвалідністю офіційно у нас набули статус безробітного. І для них роботодавці запропонували 900 вакансій. Це вакансії, наприклад, маркетолога, продавця-консультанта, касира, слюсарі різної спеціалізації, інженери. Такі вакансії є. Діапазон, якщо вам це цікаво, діапазон заробітної плати, він від мінімальної 3723 до 8000. Це за ставку, правильно? Незалежно від того, я так розумію, по цій вакансії будь-яка людина може працювати за ці кошти? Чи тут особливі якісь відносини до цієї? Ну, це вакансії для людей з інвалідністю. Ага. Да. А вже там в коментарях роботодавець прописує, що він від цієї людини хоче бачити. А чи є якісь курси для підвищення кваліфікації, для зміни взагалі професії? Ну, можливо, рекомендовано в тій професії працювати, але такої освіти немає в людини. А вже ж, люди з інвалідністю, ми знаємо, що це людина, яка в силу своїх там якихось причин, да, втратила там частку здоров'я. І, мабуть, та професія, за якою вона працювала раніше, вже за станом здоров'я їй не підходить. Або взагалі людина не має ніякої професії. І тут служба зайнятості, як помічник, цій людині допомагає. А вже ж є курси, і я хочу зазначити, що протягом 10 місяців, да, 120 осіб з інвалідністю у нас навчали, підвищували свою кваліфікацію. І якщо цікаво, то навчалися вони за професією адміністратор, бармен, оператор котельні, а підвищували свою кваліфікацію за напрямками основи підприємницької діяльності, виноградарства, овочівництво, охорона безпеки праці. Ось так. Угу. Ще я хотіла вернутися до того нашого питання, що індивідуальний підхід. Да? Зважаючи на те, що особи мають якісь певні
обмеження в здоров'ї, да, для цієї категорії людей дуже сприятливе це індивідуальна справа, це започаткування власної справи за допомогою mm-hmm. служби зайнятості. Тому що це альтернатива працевлаштуванню, вона має свої переваги перед звичайними видами зайнятості. Тобто особа може... Так, робочий графік, мабуть. Так. Особа може сама собі цей робочий графік планувати. Це не повна зайнятість. Це особа може працювати вдома. Тобто це дуже-дуже важливо для цієї особи, тому що на виробництві, да, там, допустимо, особі можливо якісь там, там перериви, допустимо, да, якщо у особи є така таке захворювання, так, як там цукровий діабет, їй там потрібно кожні там 15 хвилин там приймати їжу, да? То займаючись сама своєю діяльністю, вона сама собі може це регулювати. І наостанок, який пакет документів потрібно подати до обласного центру зайнятості для того, щоб стати на облік? Ну, хочу зазначити, що зареєструватись можливо в будь-якому центрі зайнятості, незалежно від місця проживання. Тобто обласний центр зайнятості не реєструє, а реєструють наші філії Миколаївського обласного центру зайнятості, да, та міський центр зайнятості. Для того, щоб зареєструватися, потрібно пред'явити паспорт, трудову книжку, облікову картку платника податків, документ про освіту. А особи з інвалідністю окремо ще подають довідку МСЕК та індивідуальну програму реабілітації, в якій видно, яку роботу наші фахівці будуть їй шукати за станом здоров'я. Що, дякую, пані Валентина, за таку цікаву інформацію.